Це єдиний у Дальніх Гречанах дитячий садочок «Козачок», розрахований майже на 200 дошкільнят. Його відкриття планувалося у грудні 17-го, проте тут досі тривають оздоблювальні роботи. Чиновники міськради пояснюють, затримка з відкриттям дитсадка сталася через складність реконструкції, адже приміщення планувалося для басейну, тож чимало часу пішло на демонтаж бетонних ємностей. І коли ми очистили його до дна і ми дійшли до цільника, було з'ясовано, що там ще в фундаментах, які колись передбачалися саме для будівництва басейну, були заложені бетонні стакани вагою понад 2,5 тонни, які потрібно було демонтувати для того, щоб витягнути основні стіни пробудови, на які от на сьогоднішній день розташовані 4 групи нашого садочка. Загальна вартість реконструкції збільшилася на 4 мільйони від запланованої попереднього року та тепер складає 17 мільйонів гривень. У новому кошторисі врахували інфляцію та вартість обладнання для пральні та харчоблоку. Це і комбайни, які не були передбачені, плюс ми сюди вставляємо додаткове обладнання щодо вентиляції, щоб на кухні саме була потужна вентиляція, щоб запах і пари не розповсюджувалися по дитячим садочкам. Окрім мікрорайону Гречани, у Хмельницькому не вистачає дитсадків у Лезневому, Ружичній та Озерній. Зведення більшості дошкільних закладів планується завершити у 2019 році. Якщо ми завершимо всі ці дошкільні об'єкти – Ружична, Лезнево, Гречани, Старокостянтинівське шосе і Озерна, у нас на понад 90% черга буде вирішена. Залишиться тільки фактично питання, так би мовити, з Верхньою Озерною, де теж буде гостра потреба найближчим часом з дитячим садочком. Дошкільний навчальний заклад «Козачок» розпочне повноцінну роботу з наступного навчального року. Навесні тут обіцяють відкрити 2 групи, щоправда, у тестовому режимі. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.